Чоловік у метро пильно дивиться на жінку. Та не витерпіла і каже: «Чоловіче, що ви на мене так дивитесь? Годі вже, ви ж мене роздягаєте своїм поглядом». «Ні, що ви вже одягаєтесь, а я палю на балконі». Син привіз батька до лікарні. У приймальному покої у нього запитують: «У вас капці є?» «Є». «Халат є?» «Є». «Постільна білизна є?» «Є». «Матрац, ковдра, подушка є?» «Є, он у ящику зібрано». «Добре, а хто це поряд з вами в білому халаті стоїть?» «А, це я про всяк випадок лікаря привіз, раптом у вас нема». З незвичайною ініціативою виступила хірургічна лікарня імені Пирогова. Тепер за стандартну ціну вам зроблять не одну, а дві операції. Причому відмовитись від другої можна лише за додаткову оплату. Молода самотня матір, працюючи медсестрою у другій міській лікарні, часто брала свого маленького сина на роботу. І як цього вимагають медичні норми, спеціально для нього купила маленький халат і шапочку. І ось одного разу цей малий десь у лікарні роздобув рукавички та маску для лиця. Все це він одягає і заходить до операційної. Побачивши малого, хірург запитує: «Так, а це у нас хто ще такий?» Малий відповідає: «А що, хіба не видно? Я мікрохірург!» Уявляєш, Петро, моя дружина зовсім з глузду з'їхала, назавжди відмовилася займатися зі мною сексом. В якому сенсі? Ну, сказала, що поки тверезий додому не прийду, не дасть.